За адресою торгової 22Б розташована нежитлова будівля, яка знаходиться у приватній власності ТОВ Next Gen Development. Також укладено договор оренди земельної ділянки, тобто земельна ділянка теж знаходиться у цій організації в оренді. На даний час за даною адресою відбуваються підготовчі роботи на підставі повідомлення, яке зареєстровано у серпні 2019 року нашим управлінням. Розроблено проєкт підготовчих робіт. На об'єкті здійснюється авторський технічний нагляд. У подальшому за даною адресою планується реконструкція існуючої будівлі під нежитлові приміщення багатофункціонального призначення з підземним паркінгом. І замовникам будівництва вже отримані містобудівні умови та обмеження на проєктування даного об'єкту у департаменті архітектури та містобудування. Демонтаж конструкції існуючої будівлі передбачено проєктом підготовчих робіт. І більш того, проєкт підготовчих робіт пройшов державну експертизу на відповідність нормативним актам з охорони праці. У подальшому дозвіл на виконання будівельних робіт замовникам буде отримано чи у нашому управлінні, чи в Державній архітектурно-будівельній інспекції України, в залежності від класу наслідків, до якого буде віднесено об'єкт будівництва. Ну, згідно закону України, клас наслідків визначається проєктувальником за погодженням замовником будівництва.